Так, я вас чую. Так, ви нас чуєте. Бачу, що можуть бути проблеми зі зв'язочком, але давайте спробуємо говорити. Ми почали сьогоднішній ранок із заяв путінських про різдвяне перемир'я. Як ви їх оцінюєте і як вважаєте, навіщо Путін його запросив зараз? Ну, дивіться, перш за все, ми ж з вами всі знаємо, що Путін відчайдушно бореться за будь-яке перемир'я, десь починаючи з червня минулого року. Він для цього використовував всі можливі політичні, дипломатичні можливості, які в нього є, а ми розуміємо, що вони дуже обмежені. Він фактично, можна так сказати, найняв Ердогана, щоб він виконував або намагався виконувати роль якогось посередника. Ердоган, як класичний візантійський політик, я думаю, на цьому непогано заробив, бо він отримав величезні політичні дивіденди як в Сирії, так і в Нагорному Карабасі, в Азербайджані, в Вірменії, зрозуміло. Плюс ми розуміємо, що Турція збільшила свою торгівлю з Російською Федерацією за минулий рік, здається, ледь не на 200%. Тому Ердоган, звичайно, ще той посередник, і насправді просто він показує, як можна пілотувати політику в таких складних геополітичних умовах. Тому це все до того, що боротьба за будь-яке перемир'я – це не є щось нове. Путіну критично важливо створити хоча б прецедент, хоча б якогось перемир'я. Бо російській армії критично потрібна перерва в війні. Їхні запаси виснажені, стріляти їм все менше і менше є чим. Так вони можуть мобілізувати ще 200-300 тисяч людей, може ще найбільше. Але для цих людей потрібні як мінімум командири, якийсь офіцерський склад. Якщо я не помиляюсь, на умовно 300 тисяч мобілізованих треба десь взяти хоча б 1025 офіцерів, а їх, я так розумію, особливо немає. Тому це все в комплексі говорить про те, що перемир'я для них критично важливо, а хоча б якийсь прецедент перемир'я вже якийсь є крок до більшого перемир'я. При цьому вони прекрасно розуміють, що ми жодним чином на це реагувати не будемо. І основна ідея ФСБ, яке, я впевнений, стоїть за цим креативом, це очорнити Україну в очах громадськості, в очах звичайних людей на Заході, бо вони добре розуміють, що за минулий рік Україна повністю виграла війну за серця європейських виборців. Бо люди нам співчувають, люди з нами переживають, люди на нашій стороні, і, власне, європейські громадяни, вони підштовхують європейських політиків до такої жорсткої підтримки України. І для того, щоб якось збити цю емоцію, вони придумали таку штучку, типу відмова від перемир'я на Різдво, бо слово Різдво, звичайно, дуже добре асоціюється в свідомості всіх європейців і американців, звичайно, з чимось сімейним, таким дуже гарним. Плюс в Європі всі пам'ятають, що були прецеденти перемир різдвяних в Першій світовій війні. Але, знову ж таки, я думаю, всі добре розуміють, що до чого. Плюс, знову ж таки, хоча Різдво зрозуміло дуже Європі, але в них Різдво було 24-25, вони його давно відгуляли. І тому, знову ж таки, і це має менший вплив на сприйняття європейців. Але, я думаю, найкращою відповіддю на всі путінські маніпуляції були вчорашні дії наших союзників. Я думаю, вже всі в курсі, що вчора ціла низка країн оголосила про розширення воєнної допомоги Україні. І, звичайно, це говорить ще раз, що всі наші зусилля були недаремні. В ефірах вашого каналу ми багато про це говорили, що, на жаль, так, це потребує часу, але все, що нам потрібно, ми рано чи пізно отримуємо. І вчора, коли нам повідомили вже офіційно про те, що і Франція, і Німеччина, Сполучені Штати будуть надавати нам броньовану техніку, фактично атакувальну зброю, це от є найкраща відповідь на всі путінські провокації з метою чорнити Україну, найкраща відповідь про те, що ми будемо воювати до кінця. Жодної перерви Путіну давати не можна за будь-яких обставин. Перемир'я так буде, воно буде обов'язково як складова переговорного процесу після того, як ми викинемо росіян з території України. Пане Андрію, от ви зараз згадали про міжнародну підтримку, а як ви вважаєте, ось саме таке пожвавлення на початку року, один за одним, так, Сполучені Штати, Франція, Німеччина,
британці. З чим це пов'язано? Вони слідкують один за одним, хто що надає, хто кому допомагає, а потім, щоб не пасти задніх, теж це роблять. Ну, це така думка, її озвучують в соцмережах. Ви як вважаєте, як це працює? Ну, ви знаєте, я теж її озвучив, я навіть трохи жартував на цю тему, що найкраще, що з нами може статися, це щоб наші союзники змагалися один з поперед одного, хто більше надасть допомоги Україні. Тут, ви знаєте, є два моменти. Вони обидва дуже такі геополітичного аспекту. З одного боку, всі розуміють, що час грає, напевно, більше на Росію. Так, стратегія виснаження Росії, вона непогана, вона ефективна. Ми всі розуміємо, що якраз початок 23-го року, перший, другий квартал, буде таким періодом кумулятивного ефекту санкцій і всього зовнішньополітичного тиску, який формувався впродовж минулого року. Але при цьому виснаження Росії не може бути здійснено за рахунок виснаження України. Всі на Заході прекрасно розуміють, якою дорогою ціною дається нам війна, що ми теж несемо величезні втрати і людські, і інфраструктурні, і емоційні. Чим довше триває війна, тим більше триває драма мільйонів українських біженців, які хочуть повертатися додому, і так далі, і так далі. Тому, я думаю, Захід це все більше розуміє, особливо на тлі того, що українська армія доказала свою здатність не просто оборонятися, а наступати. Тому, я думаю, зараз ми свідками того консенсусу, який, в принципі, вже політично був озвучений ще наприкінці минулого року, про те, що з нами не просто будуть стояти до кінця, а з нами будуть разом перемагати. І от всі ці поставки, вони, звичайно, про те, що Захід не просто політично, а операційно налаштований на перемогу в цій війні. При цьому, так, ви праві, західні політики, вони добре знають історію, вони добре знають політологію, вони добре знають всі ці політичні деталі великих війн, і вони завжди знають, що переможці визначають правила майбутнього життя. І зараз очевидно, що всі хочуть бути максимально дотичними до переможця. Зрозуміло, що воює Україна, але хто більше поставить зброї, хто більше буде допомагати, той так чи інакше буде мати дотичність до перемоги. Тому це якби якесь неформальне змагання, яке вже зараз вимальовується між провідними країнами Заходу, воно в тому числі і про це. Нам це надзвичайно вигідно. І ще раз закінчу на тому, що це і є величезне досягнення як Збройних сил України, які завоювали це право, так і української дипломатії, українських політиків, які весь минулий рік не щоденно працювали з усіма нашими західними союзниками. І, як казав покійний тренер «Динамо Київ», результат на табло. Пане Андрію, все ж повертаючись до різдвяного перемир'я, давайте озвучувати в ефірі цю інформацію. Повідомлення від «Інформнапалм» про те, що планують окупанти обстрілювати церкви, храми, я так розумію, на Донеччині, можливо, в самому Донецьку, так, в ці дні. Це для того, щоб показати рашистським, для того, щоб показати, що це українці, значить, самі себе обстрілюють, нема нічого в них святого. Як ви вважаєте, чи дійсно будуть ці провокації, чи, можливо, от різдвяне перемир'я, воно саме для цього і створене, для того, щоб картинки показати на весь світ і очернити українську армію? Ну, ви абсолютно праві. Це спрямовано і на весь світ, щоб очернити Україну, перш за все, і репутацію України. Але так само це все спрямовано на глибинний російський народ, де все менше і менше ентузіазму підтримувати війну, але їм треба якимось фактажом підтримувати оці от наративи про, що вони там розказували, що у нас тут сатаністи вже якісь, да? Це ж звучало фактично на найвищому політичному рівні. Тому це типові КГБшні, ФСБшні штучки, їх любимий стиль по асиметрії. Те, що найгірша ідея, яка може прийти в голову мирянам, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, це дійсно йти в храми 6-7 січня. Як би їм не хотілося святкувати, але якщо вони зацікавлені в збереженні свого життя і здоров'я, я б, напевно, утримався на їхньому місці від будь-яких походів. Тому що ризик таких провокацій з боку ФСБ, я думаю, він є дуже високий.
І я думаю, якраз от розголос цього питання, те, що ми його зараз обговорюємо, те, що українські політики його озвучили, там, починаючи з вчорашнього дня, я думаю, якраз це єдиний інструмент, який може збавити можливість шансу таких кривавих провокацій. Але те, що вони можуть бути, і знову ж таки, в цьому немає жодного сумніву, це типові КГБшні штучки, вони завжди так працювали. Але, незважаючи на це, завтра о 9-й годині ранку буде богослужіння в Лаврі, в Успенському соборі, чому ми дуже сильно радіємо, правитиме там, служитиме, точніше, Епіфанії. Але, мабуть, ви бачили вже, пане Андрію, що он, московський патріархат проти. Вони вже роздають заяви, що Епіфаній не має права, не має дозволу на службу в Лаврі. І кажуть, що це вони так якось написали, значить, намір силового захоплення Успенського собору. Як ви прокоментуєте ось такі заяви московського патріархату? Так, може, вони ще й судитися будуть з Україною, як вважаєте? Ну, дивіться, ми в ефірах вашого каналу фактично весь минулий рік обговорювали в тому числі тему московського патріархату. Моя позиція завжди була категорична. Немає місця в Україні в будь-якому прояві після всього того, що вони зробили. Але я був з тих, хто не дуже підтримував ідею багатьох моїх колег, якихось швидких радикальних дій, там, особливо в частині прийняття закону про заборону. Закон може бути складовою частиною системної роботи з видавлювання церкви з України. Це дуже тонкі матерії, треба поводитися дуже обережно, аби не наразитися на звинувачення в церковних переслідуваннях чи якихось справах. Плюс ми пам'ятаємо, що все-таки прихожан цієї церкви в Україні є дуже багато. Я так розумію, за різними підрахунками, все одно це десь в межах декількох мільйонів людей. І це дуже серйозна громада, яка не має відчуватися жодним чином ображено. Тому треба робити все красиво, професійно. І я дуже тішуся з того, як ця партія розігрується українською владою. Ніхто в них нічого не забирав. У них просто закінчився термін оренди державного майна. І це абсолютна воля власника комусь здавати чи комусь не здавати в оренду державне майно. Держава Україна просто закінчила договір оренди з одною організацією і, напевно, може продовжити з якоюсь іншою. Або взагалі нікому не здавати майно, користуючись цим майном самостійно на власний розсуд. Тому московські попи, звичайно, будуть битися в якійсь істериці. Вони розуміють, що вони втрачають все. Але українська влада поки що відпрацьовує цю партію, я вважаю, дуже професійною, дуже якісно. І на Різдво, звичайно, в Печерській лаврі буде не просто свято для Православної Церкви України, це буде свято Чества справедливості в самому широкому контексті. Вже багато жартують про те, що в Лавру прийде більше агностиків і атеїстів, ніж вірян, бо Лавра стала фактично символом боротьби за духовну ідентичність України, за нашу релігійну незалежність. Тому я думаю, що все розвивається дуже добре. Я не розраховую на будь-які там ексцеси чи провокації на різдвяні богослужіння. А все це вкупі говорить про те, що всі наші зусилля по видавлюванню московської церкви з України, вони правильні, ми рухаємося в дуже гарному темпі, в правильному напрямку. І я думаю, це все закінчиться тим, що я давно пророкував, московської церкви в Україні не буде в жодному її прояві. Ну, нарешті. Дякую вам. Дякую.